Тільки вчора Брітні Спірс зробила публічну пропозицію Селені Гомес. У своєму твіттері зірка написала: «Селен, а коли ж ми з тобою нарешті запишемо дует?» Виконавець хіта «Hands to Myself» на пропозицію поки не відповіла, принаймні офіційно. А от пани обох співачок місця собі не знаходять від потенційного дуету. Здебільшого їхня реакція позитивна. Цікаво, а що скажуть прихильники Брітні на наступну заяву? І з ким ще може записати дует Спірс, дізнаємось далі. Та спершу поговоримо про вже існуючу колаборацію Брітні. Пітбуль – чи не головний любитель запальних дуетів у західному шоу-бізі? На його рахунку – безліч колаборацій з іменитими колегами. Наприклад, тільки за цей рік він разом з Енріке Іглесіасом представив на розсуд публіки трек «Messing Around». А для запису синглу «Bad Man» зібрав цілу зіркову когорту. Робіна Тіка, Джо Пері та барабанщика гурту «Blink-182» Тревіса Баркера. Вищезгадані композиції увійдуть до майбутнього студійника артиста Climate Change, реліз якого запланований на 19 серпня. Здавалось би, синглів на підтримку Climate Change уже достатньо, треба тільки дочекатись релізу. Але Pitbull вирішив представити іще один, знову дуетний. І, схоже, не помилився. Адже відгуки критиків та меломанів на Green Light вражаючі. Найкращий трек цього літа. Pitbull відкриває нову еру. Хто ж допоміг виконавцю із записом потенційного хіта? До створення Green Light долучився давній знайомий Pitbull'а Флорайда, з яким він уже мав досвід співпраці. А тепер давайте дізнаємось, кому кортить працювати з улюбленою колабораторкою Pitbull'а Дженніфер Лопес. Минулий рік видався вкрай непростим для Селін Діон. Але, як і більшість артистів, вона вирішила перенести особисті переживання у творчість. Наразі Діон активно працює над 26-м у своїй дискографії альбомом. Відомо, що студійник Енкьон Суа буде франкомовним і побачить світ 26 серпня. На цьому, на жаль, подробиці лонгплея закінчуються. Але, враховуючи амбітні творчі плани Селін, уже незабаром можуть пролунати іще декілька анонсів. Зірка, яка вже багато років поспіль є постійним резидентом готелю Planet Hollywood у Лас-Вегасі, заявила, що зовсім не проти записати дует з сусідками по сцені. Мова йде про Брітні Спірс, яка більше року виступає у місті гріхів із програмою Piece of Me, та Дженніфер Лопес, яка недавно оголосила про 21 додатковий концерт у рамках програми All I Have. Тож співачка затримається у Вегасі як мінімум до червня 2017-го. Час є, географія теж допомагає. Тим паче, кожна з артисток наразі готує новий студійник, і гучний дует їй не завадить. А може, тріо? Хто знає?